Сьогодні ми будемо робити гаманець із паперу технікою оригамі. Ось такими відділами. Для цього нам потрібно папір А4 будь-якого кольору. Згинаємо його навпіл. І розгинаємо до лінії згину. Загинаємо куточки з однієї сторони і з другої сторони. Ось така у нас заготовочка. Далі беремо ось цей гострий куточок, загинаємо до оцієї лінії. З другої сторони те ж саме. Ось нашу заготовочку тепер згинаємо навпіл. До цієї лінії згину, що ми щойно зігнули, знову згинаємо нашу заготовочку. Один раз і з другої сторони другий раз. Перевертаємо повністю нашу заготовочку. Наступно посередині цієї лінії згину до неї. З одного краю ми згинаємо. І з другої сторони ми згинаємо. По лінії згину згинаємо навпіл. Ось у нас вийшов гаманець на два відділи. З однієї сторони ми виймаємо зсередини за такий куточок, тягнемо ришечку. Також можна гаманці оздобити